Єристівський ГЗК, що на Полтавщині, тепер працюватиме із найсучаснішою технікою світового класу. Введення в експлуатацію пройшло урочисто у присутності посла США Джона Тефта. Фахівці констатували, таку техніку в країну завезли вперше. Екскаватор Caterpillar 6060 в цьому розмірі, в цьому дизайні, це являється першим і єдиним в Україні на даний момент. Не секрет, ми через місяць около поставляємо уже Ферекспо второй такий екскаватор. І по розміру 600 тонн весом і 60 тонн грузоподъемності цього екскаватора. Це унікальне в Україні. Парк кар'єрної техніки компанії Ферекспо розширився на 10 самоскидів. Таких машин немає у жодній вітчизняній копальні. Зараз вони перевозять 220 метричних тонн сировини. Для швидкого обслуговування техніки збудують спеціальний цех та склад для комплектувальних. Ми вивели ці роботи на аутсорсинг, оскільки Цеплін обладає штатом як механіків, так і обладає методиками по плануванню ремонтів, по поставці запасних частин. Це нам дозволяє отримати більш високий коефіцієнт технічної готовності автомобіля. Для Полтавщини Єристівський ГЗК – це близько тисячі робочих місць та перспектива розвитку. Перший видобуток тут запланований на кінець року. Ми очікуємо першу руду, як це було обіцяно ринку, в початку 2013 року. Перший взрив ми попытаемся произвести в цьому році. Все буде зависеть від погодних условий, тому що є все-таки геологічний ризик определенний, коли розробляється нове місторождення, яке как бы історично ставиться в розробку один раз і навсегда. Початкові інвестиції у Єристівський ГЗК сягнули 270 мільйонів доларів. Заплановані капіталовкладення ще більше – понад мільярд доларів.